п'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малюват. Де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малюват. Де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері чарнісінькі дива. Чарнісінькі дива. Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток, всіх наших глядачів. В ефірі «Малюваки» та я її ведуча Уляна. А це мої маленькі друзі – Віталик і Даночка. Для вас я приготувала загадку. Подивіться на малюночки. Що це? Корова. Коровка. А це? Кот. Моє запитання, моя загадка така. Що спільного у корови і колосків? Як ви думаєте, що є спільного, однакового? Складне запитання. Ану подумайте. Молоко. Молоко? Не змушуватиму вас довго думати. Доведеться підказати. У корів та колосків спільне те... Ой-ой-ой, хто мені підказує, що перша літера К? Дійсно, слово корова, К-корова, і слово колосок, К-колосок, починається з літери К. А ще у колосків та корів спільне є те, що про них описано в одній біблійній історії. А хочете почути цю історію? Так. Допоможе нам у цьому наша книга з ілюстраціями. Подивіться. Однієї ночі фараонові, єгипетському цареві, наснилися два сни. В першому він стояв на березі річки Ніл. Раптом з води з'явилося 7 гладких корів гарного вигляду. Ось вони. Вийшли і ну траву скупти. А за ними з'явилося 7 тонких худих корів. Оці бридкі проковтнули 7 повних корів та не погладшали. Фараон так утетерів, що аж прокинувся. Далі знову заснув і побачив таке. На одному стеблі виросло 7 гарних спілих колосків. А за ними з'явилося 7 тонких колосків, спалених східним вітром. Оці тонкі проковтнули спілі та не потовщали. Збентежений фараон сів на свого трона і наказав всім єгипетським мудрецям розгадати йому сни. Та ніхто не зміг розтлумачити сна. І тут чашник фараонів згадав, як 2 роки тому наснилося дивне йому, коли він сидів у в'язниці. І розтлумачити йому сон допоміг юнак на ім'я Йосип. «Негайно приведіть його до мене!» – наказав фараон. Йосипа вмить перевдягли, одягнули в чистий одяг і поставили перед фараоном. «Я чув, – сказав фараон, – що ти знаєш значення снів». «Не я знаю, – відповів Йосип, – а знає Господь. Він відповість, бо і сни від нього». А фараонові наснилося таке. 7 ситих корів та 7 стиглих колосків – це 7 років достатку, що будуть у Єгипті. 7 худеньких корів та 7 тонких колосків – це 7 років голоду, що настануть по тому.
Невже я і мій народ помремо? – налякався фараон. Ні, не помрете, – відповів Йосип. Якщо ти, фараоне, знайдеш людину розумну та мудру, яка керуватиме в Єгипті, то за 7 років достатку вона збере збіжжя, і ніхто не помре. Фараон був дуже задоволений. Що сталося з Йосипом? Слушне запитання. Коли всі почули відповідь Йосипа, фараон сказав: чи знайдеться людина, в якій живе Дух Божий? Чи є хтось, хто є розумніший і мудріший за Йосипа? Від сьогодні ти будеш керувати Єгиптом, тільки троном я буду вищий за тебе. Отож, Йосип став другим після фараона. За 7 років достатку і врожаю він зібрав стільки збіжжя, що годі було злічити. А коли настав голод, Йосип продавав зерно не тільки у Єгипті, але й всьому Ханаанському краю. Врятував він також від голоду і свою родину. А все тому, що він ніколи не переставав бути з Богом, і Бог був із ним. А зараз я пропоную намалювати деякі елементи з цієї історії. Коли випасають корівок, їм зазвичай вішають дзвоника, щоб вона не загубилася. І сьогодні ми будемо його малювати. Це завдання Віталико. А Даночці завдання таке. Ось тобі наче листівочка, так? Потрібно зробити отвори маленькими ножицями. І я тобі допоможу зав'язати бантика, щоб в нас вийшов чудовий подарунок батькам. Домовились? Віталико, в мене є шаблончики невеличкі. Я їх обмалюю, а ти ножицями виріжеш акуратно по контуру. Так, а тепер потрібно цю стрічку просунути в отвори акуратно. Ось так. Ще в один отвір. Сюди, Доночка. Перевертаємо. І зав'язуй вузлика. Ось. Так, я ножиці заберу. Чудовий вузлик. Я тобі допоможу зробити бантик. Ось так. О, подивіться, малята, який у нас вийшов чудовий малюнок з бантиком, наче листівочка. Ви можете зробити подарунок своїм батькам чи друзям. А що у нас у Віталика? У нас вийшли 2 таких елементи. А тепер потрібно їх з'єднати так, щоб утворився дзвоник. Але перш ніж ми їх склеїмо докупи, ми замалюємо, щоб справді наш дзвоник був схожий на справжній. Клеєм потрібно склеїти 2 частинки. Так. Тепер прорізаємо ще один отвір для дзвоника. Ми склеїли всі елементи дзвоника, а тепер потрібно його почепити на нашу корівку. Для цього я візьму невеличкі ножиці і зроблю 2 надрізи. Ось так. А тепер у ці надрізи просуваємо нашу стрічку. Так. І так. Ось. А на зворотній стороні легенько зав'язую.
Наша корівка не загубиться, бо вона має дзвоника. Та ненадовго. Малята, пам'ятайте, Бог сильний попіклуватися про вас, як він це колись зробив у Єгипті. До зустрічі!